я перший раз в житті його побачила. Це була така людина, така постать, високий він був, розумієте, в чорному капелюсі, куфайка, ватані штани, паличкою в руці і мішок за плечима, пустий мішок. І коли він йшов, в'язні, які сиділи під стіною, всі встали, і він їх поблагословив. Таким пригадують настоятеля Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого його рідні. Нові ж грані патріарха, кажуть, побачили на презентації книги і сповідник між Сходом і Заходом. У праці автор змінює образ Йосифа Сліпого, як той колись змінив його життя. Це людина, яка була все життя лютераном, і властиво завдяки пізнанню особи патріарха Йосифа і історії Української греко-католицької церкви Пелікан почав цікавитися і православ'ям, і він в результаті перейшов на православ'я. Не лише святий, а й звичайна людина. Покійний Ярослав Пелікан показує не тільки здобутки Йосифа Сліпого, а й його помилки та проблеми. Для цього використовує архівні документи та спогади про патріарха. Церкву ж автор вважає містком, який об'єднає дві культури – східну та західну. Звідси і назва книги, і її оформлення. Ми помістили Свято-Юрську браму, на якій є дві статуї східної і західної філософії, адже книжка і називається «Сповідник віри між Сходом і Заходом». І всередині портрет, мозаїчний портрет роботи Святослава Гординського, який є викладений у базиліці, малій базиліці Святої Софії у Реймі. В Україні праця з'явилась із запізненням у чверть століття. Оригінал побачив світ у 90-му році в Америці. Тоді він мав чималу популярність серед української діаспори. Актуальна книга сьогодні. Думаю, що ми дозріли. І якраз в цій ювілейній даті, коли ми згадуємо патріарха Йосипа, вона якраз допоможе підсилити, подивитися наново на його особу, можливо, неординарно, не класично. І ще раз оцінити його заслугу і опіку Бога над українським народом. Придбати і сповідник між Сходом і Заходом можна у книгарнях Львова. Для цього доведеться викласти за манця більше 100 гривень. Ірина Сиєвич, Іван Мазуренко, НТА Новини.